Ніякого успіху в будь-якій сфері ми досягнути не здатні. Вміння взаємодіяти з людьми – це будуть ті, які допомагатимуть тобі досягнути успіху. Доброго дня всім! З вами Оксана Кочерган. Сьогодні поговоримо про успіх. Саме так. Маємо неймовірну тему. І кожен цей успіх сприймає по-своєму, і ми можемо говорити, власне, про успіх в дуже багатьох вимірах. Ми можемо говорити про матеріальний успіх, успіх виховання дітей, лідерський успіх. І, власне, чим цей успіх взагалі є? Вікіпедія подає, що це певний позитивний результат, позитивний наслідок, факт повного досягнення поставленої нами мети. Якщо дивитись в цьому контексті, то щоб досягти успіху, насамперед цю мету треба було би мати. Ми поговоримо сьогодні трошечки в ширшому значенні про такий успіх, який включає всі оці контексти, про які ми перед тим поговорили. І так як людей успіх дуже цікавить, я на певному етапі, ну правда вже десь трошечки давніше, працювала над формулою успіху. І збирала тих такі... якби досягнення, такі маленькі крупинки багатьох фахівців в плані успіху, щоб сформулювати цю форму. Вона в мене вийшла такою. Отже, успіх дорівнює віра в себе, плюс великі мрії, плюс важка праця, плюс вміння вести за собою людей. Дуже коротко по кожному з них. Якщо ми не віритимемо в себе, якщо не матимемо самоповаги, то, відповідно, люди не сприйматимуть нас серйозно, не віритимуть в нас – і не поважатимуть нас, і це тоді зрозуміло, що ніякого успіху в будь-якій сфері ми досягнути не здатні. Великі мрії. З мого життєвого досвіду, коли я працювала особливо з підлітками і з молодими людьми, коли немає віри в себе, вони не здатні мати ці великі мрії. Власне, великі мрії – це також секрет успіху, тому що ці решта речі, ця важка праця, це вміння вести за собою людей заради чого? Власне, коли наша оця мрія якась, чим вона глибша і така грандіозніша, стає нашою життєвою метою, то досягнувши її, ми досягаємо успіху. Але люди, які не вірять в себе, вони не можуть візуалізувати здійсненою мрію. Як би це дивно не виглядало, це я стикнулася так, власне, від праці з деякими молодими людьми, які не вірять в себе. Важка праця. Говорячи про важку працю, ми говоримо про чесноти характеру. Тобто чесноти характеру, мені така прийшла колись цікава аудиторія, алегорія, що це так, якби руки, які місять тісто. Ну, тому що як маємо ми навіть найпрекрасніший рецепт і найякісніші інгредієнти. Якщо не буде цих рук, які це тісто за місяць, в нас не буде результату нашої праці. Чесноти характеру, хоча про це дуже мало говорять, ми можемо назвати позитивними якостями. Ми можемо назвати будь-чим, але не використовуючи свого характеру. Це те, що в нас є. Ми не здатні досягнути успіху. Посправді успіх – це характер. І оця важка праця – це тільки одна з елементів цього характеру. Є ще справедливість – віддати кожному те, що йому належить, що допомагає, будує нам підвалини цього четвертого елементу, четвертої складової успіху – вміння взаємодіяти з людьми. Я колись прочитала таку цікаву формулу успіху, де 87,5% – це є вміння взаємодіяти з людьми, і де лише 12,5% – це знання справи, в якій ти хочеш досягнути успіху. Мене це вразило. Тому що, власне, ці люди, ця команда, ці послідовники, якщо говорити вже в контексті лідерства – це будуть ті, які допомагатимуть тобі досягнути успіху, які допомагатимуть тобі дійти до звершення твоєї мети. Можна навіть говорити твоєї життєвої місії, тому що коли твоя мрія стає твоєю метою, то цей шлях до неї, він стає твоєю життєвою місією, бо його пройти можеш лише ти, ніхто інший не може пройти твоїм шляхом, бо немає такої мрії. Отже, підсумовуючи, маємо розуміти, що у формулі успіху першим базовим є віра в себе. Тоді, вірячи в себе, ми можемо відкрити своє серце, щоб відчути, яку мрію туди оселив Господь. І
виховуючи позитивні якості характеру, тим самим приваблюючи людей, які захочуть іти разом з нами, які захочуть іти після нас. Тобто, маючи цю команду, маючи стратегію осягнення нашої мрії, маючи конкретний план, ми дійдемо до її звершення, ми дійдемо до цієї умріяної вершини.